Брюссель сповільнюється. У бельгійській столиці з 1 січня 2021-го майже на всіх дорогах обмежили швидкість до 30 км за годину. А подекуди треба пригальмувати і до 20. Як це? Їздити столицею Євросоюзу настільки повільно? Випробувала Олена Абрамович. Ну що, привіт, 2021 і нові реалії на брюссельських дорогах. Обмеження швидкості до 30 км за годину. Хтось каже, що це знущання, але для таких водіїв-початківців, як я, це свято. Їжджу за кермом я дуже недавно і дуже повільно. Авто за потреби орендую на кілька годин, тож приклеїти знак «Учень» не можу. О, водій позаду починає тримати дистанцію, видно, щось зрозумів. Та тотально обмежили швидкість в Брюсселі, звісно, не заради таких горе-водіїв, як я. Почалося все з того, що у 2017-му в брюссельському мікрорайоні Схарбек під колесами авто загинув журналіст. Потім на тому ж самому місці ще двоє осіб, і люди почали виходити на протести і вимагати у влади змін. Це фото демонстрації у Схарбеку в червні 2018-го. Через 2 місяці у всьому мікрорайоні вже діяло обмеження швидкості 30 км на годину. І відтоді під колесами авто там не загинув більше ніхто. А знаки 30 стали з'являтися по місту то тут, то там, як гриби після дощу. Подекуди навіть 20 у спальних районах, щоб не було гулу автомобілів. І тепер ті, хто живе з більш швидкісними дорогами, обурені, як ось цей чоловік. Біля його дому на кількох вулицях дозволили залишити швидкість 50. Тут фактично створили зону, де буде більше трафіку, шлях, яким всі захочуть їхати, бо тут можна швидше розігнатися. Це створить незручності для мешканців, шум, небезпека на дорозі. Про те, що від 2021-го швидкість до 30 км за годину стане у столиці нормою, бельгійські чиновники оголосили рік тому. Для підготовки місто виділило втричі більший бюджет на інфраструктуру, ніж зазвичай – 3 мільйони євро. На додаткові радари, камери, розмітку та знаки. Знаків з позначкою 30 за рік тут встановили майже 1500. І їх, до речі, скоро демонтують. Зараз люди трохи плутаються. Там 30, там 50. Тому ми приберемо знаки з позначкою 30, і система буде така. На дорозі за замовчуванням діятиме швидкість 30 км за годину, якщо немає знака, який дозволяє їхати швидше. Швидкість 50 км за годину тепер для Брюсселя дійсно виняток. Такі вулиці позначені на цій мапі жовтим. Кілька відрізків на околицях міста червоним – це 70. Все решта – синя, і це 30 км за годину. Різниця між швидкістю 30 і 50 км за годину – це у 5 разів вищі шанси загибелі пішохода. Торік на дорогах Брюсселя у ДТП померли 20 людей. І міська влада робить усе можливе, щоб наблизити цю цифру до нуля. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».